Біля Корця на кордоні із Житомирщиною, із Короваєм та Щедрівками наші чиновники і ветерани зустрічали гостей із сусідньої області. Після урочистої зустрічі представники делегацій двох областей поклали квіти та вінки до пам'ятника загиблим у Великій Вітчизняній війні. Передача головних атрибутів естафети відбувалась у Корецькому районному історичному музеї. Це місто було окуповане німецько-фашистськими загарбниками більше 900 днів. Те, що така зустріч відбулася саме у Корці, не дивина, адже передача артефактів Великої перемоги проходить за хронологією річниць визволення областей та міст України. В січні 1944 року з'явилася надія на остаточне визволення. Цьому передувала дуже серйозна розвідувальна робота. Місцеві жителі розповідають, що неодноразово зустрічалися з розвідниками, яким допомагали, розповідали про дислокацію німецьких військ. І це багато в якій мірі допомогло меншою кров'ю захопити наше місто і Корецький район. Рівненщина – 9-та область, яка перейняла естафету та отримала головні її атрибути – штандарт першої української армії та гільзу із землею, на якій відбувались бої. Окрім виховання підростаючого покоління, естафета має і певні задачі. Встановіть пам'ятники, розрушені могили ветеранів. Поискові групи знаходять імена загиблих, які раніше не були встановлені. Така робота теж проводиться. Ну і ще головне – це дойти до кожного ветерана, де він живе, в яких умовах, в чому нуждається, оказати йому допомогу конкретну. Такі естафети потрібні, говорить ветеран війни Флоріан Валінкевич. 90-річний дідусь має нещисленну кількість нагород та орденів. Він провів на фронті 3 роки. Я пройшов шлях від Волги за 3 роки, від Волги до Ельби. На Ельбі мене зустріла перемога. От за ці 3 роки я не мав вихідного, ніякого свята в нас не було. За ці 3 роки, якщо взяти, люди боліють, лягають у лікарні, лічаться, а у нас не було тої хвороби. Про достойне життя ветеранів, яких залишилось не так багато, потрібно дбати не лише перед Днем Перемоги, переконані обласні чиновники. В нашій області для цього функціонує госпіталь для ветеранів війни. Майже 5 тисяч осіб пролікувалися в минулому році, покращили своє здоров'я в госпіталі. Майже 500 осіб здійснили безкоштовне протезування в цьому ж самому госпіталі. В кожному районі функціонують палати для ветеранів війни. І це наше щоденне завдання – дбати про ветеранів, і ми намагаємося це робити. Крім того, ми опікуємося тим і робимо все для того, щоб підтримувати статутну діяльність ветеранських організацій. В цілому по області, по районах, на підтримку статутної діяльності в цьому в бюджеті 2014 року планується майже 500 тисяч гривень. В обласному бюджеті для підтримки статутної діяльності обласної ветеранської організації і інших ветеранських організацій 300 тисяч гривень. Наступною областю, яка перейме естафету та головні її атрибути, стане Волинська. Завершиться всеукраїнська акція у 2015 році на 70-ту річницю звільнення України від фашистських загарбників. Усі ж атрибути зберігатимуться у музеї історії Великої Вітчизняної війни. Катерина Монкач, Юрій Кобів. Новини Рівного.